Рахівщина прекрасна у будь-яку пору року. Взимку тут можна покататися на лижах, а влітку відпочити на природі. Чисте повітря, величні гори, просторі полонини. Туристи просто в захваті. Могли б бути, якби не ось такі подарунки, які залишають для них як попередні відвідувачі, так і місцеві жителі. Область, яку популяризують як екологічно чисту, насправді такою не є. Ось такі купи сміття – це те, що знайде відвідувач на популярному туристичному маршруті, що веде на вершину гори Петрос. Окрім зіпсованих краєвидів, тут, звичайно ж, сморід, купа мух та щурів. Туристи, які проїхали сотні кілометрів подихати карпатським повітрям і насолодитися мальовничими горами, в шоці. Незадоволені і місцеві жителі. Це починається все з виховання у школі, хай діти отримують екологічну освіту, розуміють самі, бо якщо батьки навчать дитину не смітити, вона смітити не буде. Побачили, там от кучка вже є, сі туди давай. Ну це ж, ну так, якщо всерйоз буде, то подумати це ніхто не принісе з дому, бо тут вдома близько нема. Коротше, хати такої собственної. А це все тільки... Годами вже скільки років, то все так приїжджають, там діти, все, то бо то не нікуди піти. Отже, дійсно, одним з ключових пунктів боротьби зі сміттям на природі та й взагалі має бути виховання людей з дитячого віку і прищеплення бережливого ставлення до природи. Однак необхідне і сприяння влади. Звичайно ж, є претензії до відвідувачів та місцевих жителів, які викидують непотріб у несанкціонованих місцях. Проте є певні питання і до місцевих влад населених пунктів, через які проходять туристичні маршрути. Чому на місцях, де зазвичай влаштовують привали, немає облаштованого жодного смітника? Цими днями на Рахівщині пройшла координаційна рада, де питання боротьби зі сміттям на природі стало одним з ключових пунктів розгляду. І голова Закарпатської обласної ради доручив місцевій адміністрації вирішити це питання.